Приїхав на завдання, пройшов 5 метрів і потрапив під мінометний обстріл. Вспышка, я осліп, оглох, мабуть, мені перерізало зараз артерію. Все, я упав і все. Володимир з Харкова. Він доброволець. На велику війну пішов у 2022-му. Воював на Донеччині, зокрема у Бахмуті, Авдіївці. Цьогоріч у березні чоловік отримав поранення, коли захищав від окупантів населений пункт Тоненьке. Нині він у лікарні. Своєму порятунку Володимир завдячує водієві. Каже, той під обстрілами дістав кожного 300-го. Пікап затягував. Хоч і було обстріл, він все одно всіх забирав. У Володимира перерізана сонна артерія, розтрощена рука та поранене стегно. Він міг загинути ще на полі бою, констатують медики. Та його врятували. Лікарі Покровська зробили операцію. Надалі вже тут, у Дніпрі, провели ще 3 втручання. Пацієнт без невралгічних випадінь, враховуючи, що уражені саме артерії шиї, які кровопостачають головний мозок, це дуже і дуже важливо. Пацієнтом займаються провідні фахівці тут, які попередили розвиток інфекційних ускладнень, тому шанси в нього дуже і дуже великі. Захиснику перелили майже 4 літри крові, кажуть медики. Прогнози супер. Я вважаю, що після таких поранень, де був шанс 1 на мільйон, одержати прогнози не тільки на життя, а й на майбутнє, сьогодні вже велика розкіш. Надалі бійця евакуювали до Києва на реабілітацію. Антоніна Чайко, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».